З 29 червня розпочалася вступна кампанія 2017. Відтоді абітурієнти можуть створити електронні кабінети на сайті Міністерства освіти. В електронних кабінетах можна подавати 9 заяв на 4 спеціальності. Це може бути заява як в один виш, так і в 9. Варто відзначити, що в цьому році діє система пріоритетності. Абітурієнти визначатимуть за шкалою від 1 до 9 пріоритетність своїх заяв до вищих навчальних закладів, де цифра 1 – найвища пріоритетність. Заяви подаються в електронному кабінеті з 12 по 26 липня. Оприлюднять рейтингові списки зарахування за результатами ЗНО 1 серпня. 5 серпня зараховані студенти подають оригінали документів до вишів. Також з 12 по 20 липня триватиме зарахування на підставі співбесід і конкурсів. Списки зарахованих за співбесідою і творчих конкурсів оприлюднять 24 липня. Все подают документы в электронном виде. Это, кстати, новшество, которое существенным образом упростило работу приемных комиссий. Тогда это были колоссальные очереди. Этот большой объем работы, в свою очередь, порождал ошибки и соответствующие конфликты. Сейчас все эти проблемы сняты механизмом электронного поступления.